Вітаю! Це «Спортцентр» – програма про найцікавіші новини зі світу спорту за останні 7 днів. Футзальна екстраліга, до неї, як завжди, найбільше уваги. У суботу відбувся топ-матч сезону у Хмельницькому, а лідер чемпіонату поступився у Львові. Про це і не тільки, у наступні майже 20 хвилин. Одне очко у грі з чемпіоном «Спортлідер Плюс» та «Локомотив» грають у нічию. Поразка ЛТК у Львові, перемога «Урагану» та «Кардиналу», огляд інших поєдинків туру. Найкубейніші моменти зі світу спорту на сам кінець. Після поразки тижневої давності від Івано-Франківського «Урагану» «Спортлідер Плюс» рішуче налаштувався відібрати очки у чемпіона і найсильнішої за виконавцями команди України. Поєдинок, який вже традиційно для Хмельницького розпочався доволі рано, о півдні, не розчарував глядачів. Це була гра двох тактик, і від того, як гравці втілять настанови тренерів, і залежав результат. Можна сказати, що завдання на гру виконали обидві команди. Наставники після гри це підтвердили. Та й нічиєю залишились задоволені усі. Матч розпочався з фолу Федька уже на 8-й секунді, після якого Литвиненку знадобилась допомога медиків, а капітан спортлідера отримав жовту картку. Настрій на гру господарів був ще той, але на майданчику гра пішла під диктовку Локомотива. Гості володіли м'ячем і відповідно більше загрожували воротам. На 6-й хвилині Дмитро Сорокін вискочив один на один з Тимощуком, але той встиг у падінні вибити м'яч з-під ніг залізничника. Арбітри спочатку порахували, що зроблено це було за межами штрафного, і навіть мали намір поставити штрафний, але порадившись, скасували це рішення. Ось і надалі контролювали гру, втім не форсуючи події. Як завжди, у Локо попереду чіплявся за м'яч Білоцерківець, але коли намагався бити, його встигали накривати. На 13-й хвилині вже Рогачов зіграв на позиції стовпа, але після його удару м'яч прокотився в сантиметрах від штанги. Незабаром подолянам вже пощастило, коли після удару Овсянікова з лівого флангу м'яч дзвінко вдарився в дальню стійку. Віктор Гланець змушений був брати тайм-аут. Після дальнього удару Кличка зі штрафного гості заробили аут, з нього пішов простріл на дальню, і Рогачов якимось дивом не заніс м'яча у сітку. Другу половину матчу хмельницька команда почала набагато сміливіше. Спортлідер чекав і шукав свій шанс. І таки знайшов. На 27-й хвилині Михайленко вчасно покотив на Падіша, і той переграв у ближньому бою Литвиненка. Пройшла ще одна хвилина, і Євген Ривкін взяв тайм-аут. Ситуація для гостей ставала тривожною і явно йшла не за їхнім сценарієм. Не можна сказати, що харків'яни після нього різко додали, але рахунок то на матч зрівняли. Індивідуальною майстерністю блиснув Журба. Прийнявши м'яч на хід від Литвиненка, Сергій на лівому фланзі легко пішов від Михайленка, після чого хльостко пробив метрів з 10 точно у дальній кут. Пропущений м'яч змусив «Спортлідер Плюс» знову грати ближче до своїх воріт. І подіях в обороні у Віктора Млинця за ці хвилин питань до своїх підопічних бути не повинно. Тимощук залишався без серйозної роботи. За 2:49 Віктор Млинець взяв тайм-аут. Чекати, що хтось із тренерів ризикне випустити п'ятого, не доводилося. Навіть ціна одного очка була великою. На 32-й хвилині Тимощук вкотре виручив свою команду, відбивши небезпечний удар Журби з лінії штрафної. Підходили к ігрі в такому ключі, що нам потрібно шукати свій момент. Ми його знайшли. Достатньо неплохо оборонялись, хоча где-то в чому-то нам повезло в деяких епізодах. Ну, я вважаю, гол где-то заслужений, так як ми їх пресінгували. В деяких епізодах це дало свої плоди. Ну і плюс, звісно, я вважаю, що гол, який ми пропустили, він вроде як не обов'язковий, але в той же час другие моменты, которые могли закончиться взятием наших ворот, может, где-то оно нивелирует. Так что я считаю, что результат где-то может быть закономерный, но при всех делах, вот там за минуту до конца, где-то будь поудачливее Калуков, могли, конечно, и зацепить 3 очка. Наверное, не ничейный результат вполне закономерен. Вот. И хотел бы сказать, что команда «Лидер» проявила свои лучшие качества. Мы могли этот матч даже и вытащить, но судя по тому, как мы начинали матч, ничейный результат закономерен. Результат промежуточный. Результат – это завоевание звания чемпиона Украины. То, что мы добились 2 года подряд. Какой он будет в этом году, мы знаем только в конце года. Это меня больше интересует элементы игры, которые обеспечивают результат. Поэтому вот эти элементы будем разбирать, будем смотреть. Львівська енергія обіграла лідера чемпіонату Луганську ЛТК. Єдиної поразки, якої енергія зазнала за підсумками 10 турів чемпіонату,
була якраз від телефоністів. Команда Максима Павленка будь-що бажала взяти реванш у суперника і впритул наблизитися до лідера чемпіонату. На відміну від багатьох інших команд, телефоністам вдалося не пропустити швидкий гол від енергії. Команда Романа Ковальчика грамотно побудувала гру в обороні і неодноразово доводила свої атаки до завершальних ударів. На початку гри господарям таки вдалося створити два приголомшливі моменти біля воріт суперника. Роман Коротба в одному з епізодів влучив у стійку, а Михайло Грицина у ближньому бою не зміг переграти Юрія Савенка. Єдине, що у першому таймі енергії вдалося, так це створити на кілька гольових моментів більше. На останній хвилині першого тайму знову стійку влучив Роман Коротба. З повторним ударом капітана енергії впорався уже голкіпер ЛТК. Телефоністи наприкінці тайму також мали прекрасний момент забити гул. Свій шанс після чудової індивідуальної гри змарнував Роман Цапов. Битва нервів, психології та гра до першого забитого голу тривала і на початку другого тайму. Обидві команди чудово розуміли, що в такій грі суттєво психологічну та ігрову перевагу може отримати той, хто заб'є першим. Вдалося це зробити енергії, а точніше її лідеру Роману Коротбі. Капітан галичан потужно пробив метрів з 9, після чого Савенко відбив м'яч у ворота. Віталій Багряк добивав круглу сітку, коли той уже перетнув лінію воріт. Після забитого голу телефоніста дещо додали у швидкостях. Одним з найактивніших у складі гостей був Рось. Артем неодноразово стріляв по воротах Кардаша, проте ніяк не міг знайти свій удар. В одній з атак енергії вдалося подвоїти свою перевагу. Через 2 хвилини під першого забитого голу Кордоба зміг оформити дубль. Після передачі з ауту від Федюка Роман пробив точнісіньку в кут воріт. Рахунок 2-0 змушував Романа Ковальчика змінювати гру своєї команди. При грі у рівних складах шансів на успіх в ЛТК було небагато, а відтак тренер дався на ризикований, проте прогнозований крок. Гру з п'ятим польовим гравцем за більш ніж 11 хвилин до завершення гри. В грі в чисельній більшості ЛТК не вдалося створити енергії багато проблем. Енергетикам вдалося перемогти в останньому домашньому матчі у році. Рівненський кардинал у Кременчуці розібрався із місцевим Лукасом. Підсумковий рахунок 7-2, мабуть, не відображає достеменно перебіг подій, тому що господарі створили чимало нагод для взяття воріт. Проте з реалізацією у хлопців Сергія Піддубного склалося набагато краще. Для Лукаса гра почалася з шокової терапії. У ролі терапевта виступив Ланко, який вже на третій хвилині відкрив рахунок у матчі. І треба ж такому статися, що після пропущеного голу футзалісти Лукаса почали діяти більш агресивно. Особливо це стосується Цвілих. Граючий тренер кондитерів мав кілька можливостей забити, але Дєнішкін рятував свої ворота. Однак ближче до екватора першого тайму голкіпер кардинала так і збушений був капітулювати перед Цвілих, який зрівняв рахунок. Такий поворот подій явно налаштовував обидві команди, які стали додавати своїм атакам побільше гостроти. Краще це вийшло зробити у гостей, які завдяки голу Танського змогли вийти вперед на 13-й хвилині. Тим не менш, варто віддати належне господарям, які не стали опускати руки. Принаймні до кінця першого тайму у них були дуже непогані моменти для того, аби зрівняти рахунок. Кондитери досить таки непогано почали і другу половину зустрічі. Вони намагалися частіше загрожувати воротам Єнішкіна. І врешті-решт досягли свого. На 24-й хвилині Басич Своливий отримав не тільки фол для своєї команди, а й жовту картку для себе. А як з'ясувалося через кілька митей, Басич привіз ще й гол у свої ворота, оскільки кулька раза ворота Дєнішкіна прямим ударом зі штрафного. Однак після того, як ближче до середини тайму Маринюк зміг знову вивести кардинал вперед, гості начебто трохи заспокоїлися. Правда, мінусом для них була наявність 5 командних голів в пасиві. Однак цей недолік підопічні Сергія Піддубного змогли компенсувати забитими голами у ворота Лукаса. Більше того, Маринюк і Танський змогли оформити по дублю, і так рахунок досить швидко перетворився з 2-2 в 5-2 на користь гостей. Але це було не все. Трохи пізніше Ситник та Піддубний збільшили перевагу кардинала, хоча вже й так було ясно, кому у цій зустрічі дістанеться перемога. Що стосується Лукаса, то у кондитерів був хороший шанс трохи скоротити рахунок незадовго до кінця зустрічі. Вони таки змусили кардиналівців перевищити ліміт командних волів, що призвело до призначення дабл-пенальті. Однак Кулька не зміг переграти Дєнішкіна. Це був останній мінорний акорд для Лукаса у цій грі. У Івано-Франківську «Ураган» після минулотурової звитяги у Хмельницькому наштовхнувся на доволі серйозний опір одного з аутсайдерів чемпіонату команди Сумського державного університету. Гості провели гідний поєдинок і навіть могли цілком розраховувати на перемогу. Але господарям допомогли і рідні стіни, і досвід Андрія Сімки. Від «Урагану» в цьому матчі, в принципі, можна було очікувати стартового штурму. Однак все сталося навпаки. Початок поєдинку проти Сумського державного університету видався напрочуд спокійним. І цей спокій зіграв з драконами злий жарт, коли на 5-й хвилині Сумдоу вдалося відкрити рахунок. Зробив це Мисловський, якому, щоправда, допоміг рикошет. Більше того, через кілька хвилин рахунок міг бути і 2-0 на користь сумчан. Але Петраков з перспективної ударної позиції зарядив у штангу. Та й взагалі варто відзначити, що студенти вийшли
вийшли на гру з певною метою – забрати очки у Івано-Франківську. І вони робили для цього все можливе. Принаймні було видно, що підопічні Сергія Пісоцького намагаються виконувати план на гру. Хавренка варто визначити окремо. Коли Ураган перехопив ініціативу, то саме голкіпер і капітан СубДУ став головною дієвою особою у складі команди гостей. Крім того, в одному з епізодів ворота сумчан від голу врятувала Поперечина, туди поцілив Зварич. Після перерви у воротах Урагану з'явився Біров. Невідомо, чи вплинуло це на гру драконів, але факт залишається фактом. Незабаром івано-франківці зрівняли рахунок. Зробив це Сімко, який отримав передачу від Зварича і ефектно п'ятою відправив м'яча у ворота Хавренка. Так рахунок став 1-1, а через деякий час ураганівці вийшли вперед. На цей раз зіграла зв'язка Горбатий Сімка. І знову ветеран Урагану переправив м'яч у ворота п'яткою. Підопічні Івана Скіцька могли не раз і не два збільшити рахунок у цьому матчі. Досить згадати, скільки разів не щастило тому ж Зваричу, який ніби все робив правильно, але потрапляв у каркас воріт. Однак пощастило його однокубнику Корсуну, який блиснув індивідуальною майстерністю і отримав за це винагороду у вигляді голу. І це вже 3-1 на користь господарів. Щодо СумДУ, то ось начебто і намагалися атакувати, але до більш-менш небезпечних моментів біля воріт Бірова справа не доходила. Тільки після того, як Петраков вийшов п'ятим польовим, у сумчан активність в атаці помітно зросла. Той же Петраков міг замикати простріл на дальній штанзі, але промахнувся поз м'яча. Виправився стоп сумської команди за 40 секунд до кінця поєдинку, коли, перебуваючи перед Біровим, зміг його дезорієнтувати і скоротити рахунок до мінімуму 3-2. Можливо, гості могли б зачепитися за нічию, але самі ж не скористалися своїм шансом, точніше не скористався Мисловський, який, знаходячись на дальній штанзі, не зміг вразити вільний кут. І на сам кінець, в 1/8 фіналу розіграшу Кубка України з футзалу хмельницькому спортлідеру дістався діючий володар цього трофею «Львівська енергія». Щоправда, гратимуть хмельничани у рідних стінах. На цій стадії розіграшу протистояння складається з одного матчу. Орієнтовна дата поєдинку – 15 січня. А в цьому році спортлідеру залишилось зіграти один матч у Сумах проти місцевої університетської команди. Ця гра відбудеться у найближчу суботу. Про неї та про інші поєдинки 12-го туру дивіться рівно за тиждень у нашій програмі. Миру вам! І перемог не лише у спорті. Evo, velike prilike da... Ne! Kakav je to promašaj bio Kapela! 87. minut. On jeste ljubimac navijača, ali ovo je veliki, veliki promašaj. Sjajno je prošao Kariljo po toj desnoj strani. Sam je bio Kapel, svi su vidjeli već loptu u golu. Ali ne i sačuvao u terenu, čak je uleteo klizeći svom treneru Paku Hemeta, naravno na Kinija zbog ovog starta. Evo, pogledajmo još jedno. Oj, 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 oj. Zašto je Paku Hemet stajao? Naravno na Kinija zbog ovog starta. Evo, pogledajmo još jedno. Oj, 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 oj.